Продовжуємо нашу улюблену рубрику «Як нарізати гарно яблуко». Беремо яблуко, бажано величенько, беремо ніж і нарізаємо. До речі, я продаю червону ікру, чорну щуку. Зараз було замовлення таке шикарне, все по 200 грам. Тому бажаєте, пишіть мені в особисті повідомлення, тому що ікра справжня, смачна, є 8 різних видів. 4 червоної, 3 чорної і щуки. Якщо вам цікаво, пишіть в особисті повідомлення. Відправка від 150 грам. А ще у мене є мед в літрових відеречках по 250 гривень. Отак ми це все робимо. Вирізаємо серединку і викладаємо на мисочку. Бажано, щоб всі одинакові були. І смачного вам! І будьте всі здорові і щасливі! Правда, гарненько? Мені подобається. А вам подобається? А ну напишіть. Отак. Отак. Правда, красиво? Дякую вам за коментарі і за те, що ви в мене є. А авторський курс по веденню блогу в шапці профілю. Якщо бажаєте заробляти гроші бізнесом.